Коли ми чуємо про вовків, у голові зазвичай виникає образ самотнього хижака або жорстокого вожака зграї. Але що, якщо я скажу вам, що майже все, що ми знаємо про вовків, це міфи? Сьогодні ми зазирнемо в очі справжньому лісовому інтелекту. Забудьте термін «альфа-самець». Це найбільша наукова помилка минулого століття. У дикій природі вовча зграя – це не армія, це міцна родина. Альфи – це просто мама і тато. Жорстока боротьба за лідерство буває лише в зоопарках, де вовки чужинці. У лісі ж усе тримається на повазі. Чи знали ви, що вовченятам дозволено майже все? Дорослі вовки мають залізне терпіння, вони дозволяють малечі кусати себе за вуха чи хвости, сприймаючи це як гру. Старші брати та сестри, так звані няньки, залишаються з малими, поки батьки на полюванні. Вони не просто приносять їжу, вони передають досвід. Це справжня культурна спадщина, яка вивчається поколіннями. Вовче виття – це не просто звук, щоб налякати туристів. Це суміш FaceTime та Google Maps. Кожен вовк має унікальний голос, свій аудіопаспорт. Коли зграя виє хором, вони спеціально вибирають різні ноти. Це такий собі аудіоблеф. Здалеку здається, що вовків утричі більше, ніж є насправді. Психологічна зброя в дії. Але є і зворотній бік. Дослідження показують, що вовки виють найчастіше, коли зникає той член зграї, з яким у них був найтісніший зв'язок. Відомі випадки, коли вовчиці поверталися на місце загибелі свого чоловіка тижнями. Просто щоб посидіти там у тиші, відмовляючись від полювання. Вони виють не для того, щоб передати координати, а щоб покликати того, кого вже немає. Це виття, крик болю та надії на повернення. У такі моменти рівень гормонів стресу в крові вовка зашкалює, як при важкій втраті у людей. Вони здатні на вірність до останнього подиху, і це найвища форма інтелекту, яку неможливо вирахувати цифрами. Перейдемо до технічних характеристик. Вовк – це досконала машина. Ніс. Вони розрізняють понад 200 мільйонів запахів. Поки ми бачимо дерево, вовк читає цілу історію. Хто проходив тут 2 дні тому і в якому настрої був. Вони буквально відчувають запах адреналіну, тобто бачать ваш страх. Носом. Лапи. У них вбудований антифриз. Кров у лапах циркулює так, щоб подушечки не замерзали навіть на льоду при мінус 40 градусах, але при цьому не втрачалося тепло всього тіла. Тактика. Під час полювання вовки не просто біжать. Вони використовують тактику облоги. Одні женуть жертву, інші чекають у засідці, перекриваючи шляхи відходу. Це стратегічне мислення рівня гросмейстера. Чому ми їх так боїмося? Від казок про червону шапочку до трилерів ми зробили вовка головним ворогом. Але правда в тому, що вовк – це наше дзеркало. Якби 1000 років тому вовки не підійшли до людського вогнища, у вас би ніколи не було вашого улюбленого коргі чи лабрадора. Весь генетичний код собак – це адаптований код вовка. Ми боїмося їх, бо вони занадто схожі на нас. Такі ж соціальні, такі ж вірні своїм і такі ж небезпечні для ворогів. Природа – це неймовірно складний механізм. І вовк у ньому – це системний адміністратор. Є відома історія парку Єллоустоун. Коли туди повернули вовків, вони почали полювати на оленів. Олені перестали виїдати молоді дерева біля річок. Береги зміцніли, виросли ліси, повернулися птахи й бобри. І врешті-решт навіть річки змінили свої русла. Ми звикли вважати хижаків ворогами життя, але насправді вони – його охоронці. Хто для вас вовк тепер? Небезпечний хижак чи все ж таки мудрий охоронець природи? Пишіть, що ви думаєте у коментарях.